Благодійний аукціон до Дня Святого Миколая на телеканалі «Інтер» триває. Торгова марка «Сатурн» пропонує вам надати подвійну допомогу. На сайті «Дітіінтер.UA» ви можете придбати побутову техніку для дитячих будинків та будинків людей похилого віку. А гроші, виручені за цю техніку, підуть на купівлю медичного обладнання для Столичного інституту педіатрії, акушерства та гінекології. Просто купіть телевізор, холодильник, пральну машину чи електрочайник. Та доведіть, що диво починається із нас з вами.